дихаємо одним повітром. А так буде вітер, ми Temat dzisiejszego wykładu. Ale tu już mało czasu zostało przed dyrektorem. Tak właśnie. Dlaczego to jest takie ciężkie? Co ty? Popatrz, no ile ty? Kto tu da dystans? Правило щодо перебування в місцях скупчення людей. Тому допустима дистанція була збільшена з 1 метра до 1 метра 23,5 сантиметра. А чого не на ноутбуці? Тут легше. На. Багато грошей він не заробляв. Тому що навчання в Тернополі він не закінчив. І прийшов до семінарію, де навчання є безкоштовне. Ксьон Джанжей, чи ксьон замовив укладки вігілійні? Укладки? Так, ксьон. Запомняв. Перший раз бідзе, що Анджей. Красонки, але якось іде. А знайому, ні? Тоже. Хочу, що Миколай вважає, до вас день на рік ще наяву посилали. Я вам бачу за вашу доброту, святий Миколай знає, що ви багато возите. І щоб вам легше було возити, маєте вчора з таким кримом підрисом.